всі, хто їздять в метро, всі бачать людей, які торгують тваринами або просто їх роздають. Що це за тварини? Це тварини, які розмножуються вдома. Це такі домашні кінологічні клуби, от, на які вже звертається увагу впродовж 20 років. Ось, і влада також не реагує ні на що. Хоча ж по закону це заборонено робити, ну закон же ж не виконується в Україні, не тільки закон про захист тварин від жорстокого поводження, а жоден закон в Україні не виконується. Ось і всіх це влаштовує, і такої кількості кінологічних клубів, як є в Україні, я не бачила в жодній країні світу. І дивіться, який парадокс виходить. Ми намагаємося зменшити кількість безпритульних тварин шляхом стерилізації, а вони розмножують їх і роблять конкуренцію цим безпритульним тваринам, тому що вбили в голови українцям, що тільки треба мати вдома якусь породисту, круту, як вони кажуть, цю тварину, тому ніхто не звертає увагу на безпородисту. Коли до мене в притулок часто приїжджають люди, які ані по-російськи, ані по-українськи правильно не можуть сформувати запитання, але вони хочуть породисту собаку, я завжди питаюся, який у вас родовід, щоб я могла вам підібрати собаку, до кого ви належите? Принци, графи, князі, так? Тому що не розуміють цього, звідки це в українця. Знаєте, швейцарці кажуть, що тільки від своєї безпорідності виникає бажання мати саме таку дуже породисту тварину. І десь воно відбувається, напевно. І це дуже-дуже впливає на вирішення проблеми безпритульних тварин. Я маю на увазі це існування великої кількості кінологічних клубів і постійне розмноження тварин, як так само ці домашні незареєстровані розплідники, на які ніхто, на жаль, не реагує.